Ніч 60-го на 11 грудня минулого року запам'ятається українцям жорстким спротивом. Майдан стояв вже не один день, і Баркут пішов на штурм. Почали зносити барикади на Інститутській. На Майдані демонстрантів відтіснили під саму сцену. На спуску з Інститутської силовиків стримували кілька годин. На Михайлівському соборі забили в набат. Він не стихав. 3 години звонарі порвали 4 троси. Такого в Києві не було 8 століть. Люди розповідали, чули дзвони Михайлівського навіть на лівому березі міста. На сполох почали бити і дзвони церков у спальних районах. Городяни будили один одного зі словами «Біда, треба їхати до центру». На місце протистояння тоді за лічені години приїхали тисячі людей. Таксисти відвозили безкоштовно. О 6-й ранку Баркут відступив із рогу Хрещатика та Інститутської. На Майдані планується проводити зачистка Євромайдану, і тому Михайлівський монастир приймає активну участь у тому, щоб цього не відбулося. Яким чином ми дзвонимо?